Для проїзду в громадському транспорті українцям потрібно буде мати ковід-сертифікат або ПЛР-тест. Правила почнуть діяти вже з 21 жовтня. Йдеться про міжрегіональні перевезення, автобусні, авіа та залізничні. Ковід-сертифікати чи ПЛР-тести мають бути як у водіїв та екіпажу, так і у пасажирів. Відповідальність за наявність зазначених документів буде нести перевізник. Водночас нові правила не застосовують до міських та внутрішньообласних перевезень, зазначають в МОЗі.